Квартира біля Бучанського парку. 13 500 доларів. Показую. Заходимо, вже зроблена стяжка. Праворуч є місце під шафу. Ліворуч також є місце під шафу. Будинок цегляний, теплий, утеплений. Ось тут місце у нас під кухню, зона кухні. Тут можна поставити диванчик, тут телевізор. Ну або навпаки, там телевізор, а тут диванчик. Все.